Ну, 24 лютого воно почало бабахати прям сильно-сильно. We are coming on the air because the war in Ukraine has begun. Прилітають якісь бомби, снаряди, ракети. Це ракета лежить. Типа, чи їдь сюди, чи не їдь сюди, але я поїхав на них. Всюди лежали вбиті люди. Та нічого я не відчував, ну. Щоб все було якби в його руках і те саме, якби він вистрілив, то й вистрілив.